Змійка та ази прийому передачі м'яча. Новаторівці вперше у цьому році провели урок футболу для школярів НВК номер 6. Спортивне навчання юні гравці проводять щороку. Це для того, кажуть, аби закохати учнів у гру мільйонів. Відкритий урок футболу ми проводимо серед дітей перших-других класів, самих менших дітей. Зараз ми якраз відкриваємо секції вже дітей 2012-2013 року народження. Популяризуємо спорт. Майстер-клас футболу влаштували для наймолодших школярів. Адже грати у м'яча, каже тренер новатора, потрібно починати з маличку. Перший-другий клас – це маленькі дітки, які тільки-тільки пішли в школу. І я думаю, що з такого от віку і потрібно починати футболом займатися, тому що вже потім старші класи – це вже трошки пізнавато. Вони вже доходять хлопчики і 2007 рік, і 6, але їм вже трошки важкувато, тому що вони дуже часу багато пропустили вже. Сашко Греля не втратив ні хвилини, бо ж грати у футбол почав майже рік тому. Тепер усьому, що знає, хоче навчити й інших. Ми будемо показувати, як треба віддавати паси, ловити, як треба замахуватися при ударі. Майстер-клас футболу школярам НВК сподобався, а найсміливіші навіть самі спробували виконати елементарні вправи – змійку та прийом передачі м'яча. Діти можуть техніки навчитися, краще можуть володіти прийом передачі м'ячом, ударом. І фізично вони працюють на певні м'язи. М'язи, наприклад, ніг, в них витривалість краща, швидкість. А на уроці фізкультури ми розвиваємо загальне, так, щоб дитина фізично здорова. Майстер-клас з футболу – це тільки перша частина уроку. Далі ще цікавіше. Та одним майстер-класом все не обмежиться. Вже після того, як новаторівці покажуть весь комплекс вправ, вони зіграють товариський матч разом з школярами НВК. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.